Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати оцей сонячний Ансидіум. Це гібрид твінкль. Ще не всі квітконоси він відкрив. Деякі я тут зламала, але їх так багато, що навіть і не видно, де я надламала який квітконос. Він у мене росте на блоці. Дуже давно, дуже гарно росте це блок зараз з пробкової кори. там трошки свагнума, зверху посаджений сам анцидіум. Бачите, вже він старі бульби. Дуже старі, там деякі я відкручую, які відсихають, а молоденькі гарненькі, які зараз цвітуть. І зверху прикритий лісовим мохом. Зараз я їх буду всі поливати, бо вже 34 дня їх не поливала. І хоча тут на веранді не дуже тепло зараз у нас, то все рівно орхідеї п'ють і сохнуть. Він такий невибагливий, багато йому умов, навіть можна сказати, ніяких умов, для квіткування не треба. Літом він росте, а тоді, коли заношу їх на віранду, починаю випускати квітконоси і потихеньку-потихеньку розквітаю. І зараз в цей час, коли не дуже багато світла і сонця, то ці квіточки так тішать очі та ще й пахнуть чимось таким лимонним чи що. А ось як довго цвіте брасового кукулата. Я її давно показувала, вона вже це ще цвіте. І Доволі так свіжа. І вам ще покажу маленьку котлійку. Одна квіточка відсвіла. А ця ще цвіти. Ну вона така свіженька з Колись у мене твінклей було багато, і залишився тільки один Оцей мій улюблений жовтий колір. Тому що від них дуже багато. Сміття, коли вони відцвітають, то це все сипеться, таке мелке цвіт. Сміття дуже-дуже його багато. А так дуже класні квіти, дуже вони мені подобаються. Були в мене білі, були якісь такі червоненькі, так, у нас коти тут знову. Манюнькині братики приїхали, заважають, як завжди. Хочуть на вулицю, а ми їх не пускаємо на вулиці. Хоча в нас там зараз плюс 8 чи плюс 9, але для них домашніх це холодно. Які квіточки гарнічні. Є у мене ще інші анцидіуми. Я люблю взагалі анцидіуми. Незвичні анцидіуми. Які пізніше зацвітуть. Зараз вони з квітконосами, зараз один покажу. Ось, наприклад, оцей. Який теж у мене росте на блоці, але коли я його посадила на блок, то в нього квітконоси не дуже великі і не такі багаті, коли він ріс в горщику. Я так вважаю, що йому заважає оцей, як він, оця папороть. Бачите, він росте з усіх сторін, ця папороть, і ось і з боку вилізла, і зверху. І вода потрібна і йому, і ось іще вилізла. Тобто з усіх сторон, у ще один квітканосик не такий багатий, це Ansidium Природній. Ви знаєте, забула, як він зветься. Я напишу в описі під відео, як він зветься. Це ще на блоці. Теж на блоці з папоротю росте. Він дуже пахне морозивом з дитинства, такою ванількою. Він дуже гарно тут рости, нічого не скажу. Дивіться, які больби гарненькі такі напиті. Але квітконоси не такі багаті, коли він був в горщику. Я його хочу цього, о, як почне рости навесні або на інший блок пересадити, щоб він був один різ, щоб йому було вдостать, вдосталь води. Він тут гарно росте і йому подобається. Або папороть цей якось треба звідси видалити. Він попроростав тут з усіх сторін, з цього блоку. таке живуче. От. Є ще інші анцидіуми. Дуже часто вони називаються по-іншому, мають інші назву. Наприклад, як цей ось. Я його вже часто показувала. Цей дуже-дуже давно у мене вже цвіти, мабуть, оце вже відцвітає. От. А інші з квітконосами теж, тому покажу їх в наступних відео. Бажаю всім перемоги, слава Україні! Смерть рашистським окупантам всім колаборантам до побачення.